На годинниках 8 далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. Одного українського військовика поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 4 обстріли, 3 з них на Луганщині. Поблизу Оріхового найманці знову били з важких мінометів, випустили 30 снарядів, повідомили у штабі. В районі Новолуганського вели вогонь з гранатометів. В Ірані журналісти заявляють про тиск на ЗМІ через висвітлення збиття українського Боїнга 8 січня. За даними організації «Репортери без кордонів», обшуки та допити влаштували понад 20 журналістів. У них вилучили комп'ютери, мобільні телефони та нотатки. І попередили не висловлюватися щодо трагедії, зокрема і в соцмережах. Нині іранська преса публікує лише інформацію, що підтверджує позицію влади стосовно авіакатастрофи. Збільшилась кількість хворих на коронавірус серед пасажирів круїзного лайнера, що стоїть на карантині у Японії. Недугу виявили вже у 41 людини. Про це повідомила тамтешня влада. Усі заражені – пасажири судна, члени екіпажу – здорові. Більшість хворих – люди віком від 70 до 80 років. Раніше в українському МЗС повідомили, на борту лайнера 25 українців. Серед них інфікованих немає. Європейська медицина в українській клініці. У Луцьку успішно оперують маленьких пацієнтів з найскладнішими вродженими вадами. Раніше таких дітей відправляли на лікування за кордон. А тепер європейські фахівці приїздять на Волинь, щоб безоплатно оперувати спільно з українськими хірургами. Одну із таких операцій побачили мої колеги. На операційному столі 4-місячна Іринка. Працюють одразу 3 хірургів, 2 українців і професор з Франції. Хвилюємося, переживаємо дуже, щоб все було добре. Мама Іринки Юлія розповідає, донька народилася здоровою, а коли маляті виповнився місяць, медики приголомшили діагнозом. Зробили обстеження різні, дізналися, що вроджена вада серця і вроджена ректальна вада, і потрібна операція. Провести надскладну операцію Іринці погодився професор із Франції. Він уперше приїхав до України на запрошення волинських медиків. За 1,5 години роботи в операційній лікарі виходять. Операція пройшла успішно. У цій лікарні чудові технічні умови. Практично такі ж, як і в університетській клініці Нансі. Можна сказати, що дитина житиме звичайним життям. Жодних подальших проблем виникнути не повинно. Форма атрезії була коротка, низька, і тому це все дало нам змогу провести все одноетапно сьогодні. Ми планували, що буде важче. Щоб оперувати складні вроджені вади, у дітей В'ячеслав Дедюк рік переймав досвід колег у Франції. Там і зав'язалася співпраця Волинської обласної дитячої лікарні та університетської клініки Нансі. Такі дітки завжди потребували таких складних операцій. Зміст відправляти їх на вищий рівень, якщо можна зробити всі умови для операції тут. Приїдуть професори, навчать наших хірургів, і наші хірурги далі вже будуть оперувати самі. Відтепер спільно з французькими колегами планують розвивати ще й відділення дитячої урології. Нам цікаво от в тих деталях розібратися в операції, як от проводиться вона у Франції. Обговорювали якісь моменти медицини в нас, в Україні, в Франції. Нам цікаво порівняти, бо у нас йде зараз і реформа. Моя хірургічна місія дозволить мені поділитися досвідом з українськими лікарями, познайомитися з українськими сім'ями, які мають проблеми з дітьми, і постаратися їм допомогти. Французький професор проведе у Волинській лікарні ще кілька складних урологічних операцій. У медзакладі сподівається, що такий європейський досвід дасть шанс на повноцінне життя ще багатьом маленьким пацієнтам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Луцьк. Президент України Володимир Зеленський сьогодні здійснить візит до Італії. Заплановані зустрічі з президентом Італії Серджо Матареллою та прем'єр-міністром Джузеппе Конте. Завтра Зеленський відвідає Ватикан. Передбачена аудієнція президента у Папи Римського Франциска. Через пожежу на шахті у Швеції постраждали щонайменше 2 робітників. Загалом на копальні в цей час працювали 130 людей. Спалахнуло майже на кілометровій глибині. Гірники врятувалися в аварійному укритті. Причини інциденту з'ясовують. Копальня, де сталася пригода, розташована за 170 кілометрів від Стокгольма. У ній видобувають кольорові метали.
У Канаді зійшов із рек потяг з нафтою. Перекинулося і спалахнуло близько 30 вагонів. Інформації про постраждалих і жертв поки що немає. Поліція закрила прилеглу автотрасу, а жителів села, неподалік якого стався інцидент, евакуювали. На місці працюють пожежники і аварійно-рятувальні служби. Озброєний палестинець напав на поліцейського в Єрусалимі. Правоохоронець відбувся легким пораненням, а зловмисника застрелили. Це другий теракт за день в Ізраїлі. Напередодні нападник збив на авто 14 військових новобранців. Ескалацію насильства спровокувало оголошення умов угоди століття від американського президента Дональда Трампа. Мирний план Вашингтона передбачає суттєві фінансові інвестиції у палестинську автономію в обмін на відмову від територіальних претензій. Палестинські лідери цю пропозицію відкинули. У Південній Африці провалилися випробування вакцини на ВІЛ, яку тестували на людях. Експерименти почалися ще 2016 року. Участь брали понад 5 тисяч добровольців. Утім, проект довелося дочасно закрити. Майже 250 учасників заразилися ВІЛ. Вартість дослідження становила понад 100 мільйонів доларів. Це була перша в історії вакцина проти ВІЛ, що дійшла до стадії випробування на людях. Шеф-кухар для бідних. Так шанобливо у Римі називають 90-річного містянина, котрий щотижня готує обіди для місцевих безхатченків. Чим пригощає, знає Ольга Жидецька. Щовихідних сивий дідусь з помічниками бадьоро обходить продовольчий ринок у Римі. Крамарі з радістю віддають йому залишки непроданого товару – зелень, овочі, харчі, у яких добігає термін придатності. 90-річного Діно Імпальяцо тут знають і шанують усі. Адже разом з однодумцями ось уже 15 років він робить важливу справу – допомагає нужденним. Ми розпочинали з десятка канапок, потім робили 30, 40, 50. Але якось один чоловік сказав, наближається зима і канапки нас не зігріють. Чи могли б ви приготувати для нас гарячу страву? І тоді у мене з'явилася ідея підшукати для цього кухню. За цю місію дідусь узявся, коли вийшов на пенсію з органів соцопіки. Готувати разом з сім'єю розпочинав у себе вдома. Потім об'єднав довкола себе волонтерів. І маленька ініціатива виросла у величезну справу. 4 дні на тиждень на кухні завбільшки стіл і ресторан під керівництвом Діно готуються до 1000 порцій гарячого овочевого супу, сендвічів та десертів. Їх невгамовний дідусь власноруч роздає безхатченкам, що шукають прихистку в колонадах довкола площі Святого Петра у Ватикані. Допомагають йому близько 300 небайдужих. Ми намагаємося залучити дедалі більше охочих, щоб Рим став містом, де люди могли б любити одне одного, були солідарними. За інформацією доброчинних організацій, в італійській столиці мешкає близько 8 тисяч безхатченків. І останніми роками їх значно побільшало. Зростає команда послідовників Діно. Більшість волонтерів задоволені цим досвідом. Вони поділяють радість допомагати нужденним. За свою справу Діно Імпальяцо отримав почесне звання Героя нашого часу від президента. Та найбільше пенсіонери тішить не визнання, а вдячні усмішки підопічних, яких зігрівають його гарячі частування. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Чеські археологи виявили криницю часів Кам'яного віку. Це найстаріша відома нині дерев'яна споруда у світі. Чотирикутний колодязь, виготовлений зі стовбурів дерев, зрубаних понад 5 тисяч років до нашої ери. Це підтвердив радіовуглецевий аналіз знахідки. Вона, на думку науковців, доводить, що наші пращури з раннього неоліту були вправними теслями. Досі вважали, що такі споруди – винахід бронзового віку. Опорні конструкції зроблені з 4 дубових колод по кутках. По боках дубові дошки точно встановлені у пази. Досі ми не бачили, щоб таку технологію використовували в часи неоліту. Помолитися понад 50 тисяч разів. Дену Кейну з міста Твінсберг, штат Огайо, помилково доправили 55 тисяч однакових листів. Чоловікові знадобилося зробити 2 заходи, аби забрати усе з пошти. Листи надіслала компанія, яка видає студентські кредити. Кейн каже, що раніше користувався їхніми послугами, щоб сплатити за навчання дочки. В компанії масштабну помилку пояснили збоєм у поштовій системі і пообіцяли більше не спамити. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Зустрінемося менш ніж за годину. Чекатиму на вас рівно о 9:00.